Я буду плакати за своїми друзями, скучати. Розмови, що садочок закриють, почалися ще тиждень тому. Вихователі та батьки збентежені, що буде з дітьми. Куди вони підуть? Група вже сформована, дуже теплі відносини з батьками, з дітками, звикли. До найближчого дошкільного закладу кілька зупинок, та й туди так просто не потрапити. Ми, пройдя вокруг нашої місцевості, тут пройдя садики в групах, ясельках, місць вже нету на даний момент. Тобто у нас дуже став вопрос, куди ми тепер дінемо младшого дитину. У нас тут нету ближайшого садика, ближайший, слідуючий сади намного далі йдуть. Для Ольги зміна дитсадочку – особливо болюче питання. Жінка-переселенка каже, син тільки-но звик до нового оточення. Ми і так переїхали з другого міста, тобто в садик ходимо, все, у нього група любима, воспитательниця, і тут раз все перекроється, опять все це міняти. Ми просимо, щоб хоча б показали документи, щоб як-то поговорити, согласувати, що все це мирно. На яких основаннях його, збираються закривати. Серед батьків ширяться чутки, що приміщення хочуть віддати у приватні руки. Керівниця закладу це категорично спростовує. Пояснює, в садочку кількість вихованців на третину менша, ніж та, на яку він розрахований. Проте закривають його з іншої причини. Технічне аварійне стан саду. Тобто пліти, перекриття в аварійному стані. Може складатися як карточний домик. Це підтверджують і в профільному департаменті. Пояснюють, у будівлі в будь-який момент може провалитися підлога. Нужно максимально быстро вывести оттуда взрослых, детей, всех сотрудников детского сада в неудовлетворительном состоянии, непригодном для пребывания там детей, и не то, что непригодном, в опасное состояние для пребывания детей. Там нарушена целостность плит перекрытия. Крапку у питанні, чи закриють садочок, незабаром поставлять депутати міськради. В департаменті освіти між тим обіцяють, і діти, і вихователі не залишаться на вулиці. Валерія Смічихіна, Нестор Бондаренко, Кирило Піхно, телеканал «Донбас».